Ми бачимо, як керівник батьківщини виступає з кожної неділі, виступає з одного каналу, який асоціюють з Фірташем і Льовочкіном, і говорить по тим же калькам, яким говорять представники путінського режиму. Це вже не здивовує. Але дивно, що визначається дискусія, що погано, коли ми довго не працюємо, і погано, коли ми працюємо блискавично. Це стосовно призначення генерального прокурора. Можливо, Юлії Володимирівні хочеться, щоб ця законсервована система працювала далі, щоб ті ж прокурори лишалися на місцях, щоб вони тормозилися. Чому ж не розказати їй про те, що треба допомогти нашій державі в Стокгольмському арбітражі виграти позов проти «Газпрома» сума приблизно 50 мільярдів доларів. Це два річних бюджети. Чому вона не хоче розказати і допомогти нашим адвокатам перемогти? Як заключалися контракти у 2009 році? Скільки було переплачено газу? Як це все було? Тому думаю, що сьогоднішня Погоджена рада вчергове показала, хто на яких стоїть позиціях. Вчергове показала, що «Батьківщина» вже перейшла в опозицію до всієї країни і намагається лише з іншими фракціями, прикри, які були раніше в коаліції, спромогтися лише одного – призначення позачергових парламентських виборів, призначення потім підуть і президентські, тому що апетити дуже великі. То ще раз запевнюю, що «Народний фронт» буде стояти на тому, що держава повинна розвиватися, будуватися, і треба займатися не політиканством і інтригами в парламенті, а працювати для того, щоб показувати ті позитивні здобутки, які нарешті-решт вже зроблені.